У місті Володимира на території 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого стався моторошний інцидент. Молодий офіцер по-звірячому побив солдата, який нещодавно повернувся з фронту. На реабілітацію після поранення зі слів сестри постраждалого Наталії Мендель відомо, що старший лейтенант Василь Арійчук побив солдата Анатолія Грищука лише за те, що останній зайшов помитися не в ту душову кабіну. На фотографіях мій брат Грищук Анатолій, військовий 14-ї бригади, який був жорстоко побитий старшим лейтенантом Арійчуком Василем Тарасовичем, який на третім фото. За те, що брат зайшов митися не в ту кабінку. Він його збив з ніг і відгамселив ногами по голові. Захищатися брат не міг, бо ще не повністю відновився після тяжкого поранення. Цей нелюд покинув його стікати кров'ю. Коли брата знайшли, від травм у нього відмовили ноги, бо мав велику гематому голови. На даний момент брат бореться за життя в лікарні, а ця мерзота гуляє на волі. Через 2 дні його відпустили, бо має добрих покровителів. Вини не визнає, але грошову компенсацію пропонує. Журналісти телеканалу «Конкурентів» поспілкувалися з товаришами по службі Василя Арійчука, якого звинувачують у побитті. Те, що ми дізналися, шокує. Кажуть, Арійчук не вперше потрапляє в скандали. Не під запис чоловіки стверджують, що як тільки він вступив на посаду командира роти солдатів строкової служби, то почав вимагати з них чималі суми грошей. Просто так або за якісь поступки. До того ж, як стверджує сестра побитого солдата Наталія Мендель, що в офіцера є впливовий покровитель і завдяки йому молодому офіцеру все сходить з рук. У коментарі телеканалу «Конкурент.ТВ» військові розповіли, що черговий виявив чоловіка в загальній душовій кімнаті після того, як солдат не з'явився на шикування. Він не міг піднятися, адже не відчував ніг, а на підлозі були калюжі крові та зламаний табурет. Чоловіка одразу ж госпіталізували, він впав в кому та, на щастя, вже прийшов до тями. Сестра постраждалого каже, що Василь Арійчук навіть пропонував гроші, але вини своє не визнає. Що ж насправді сталося у той жахливий день, будуть розслідувати правоохоронні органи.